Друзі, ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Кожного божого дня у Тернополі похорон і кожного дня накривають ТЦКшники у мсекові алка, тонни золота в гаражі, мільйони доларів, маєтки, літаки, гелікоптери, уже навіть яхти. Гроші вивозять камазами. Не так давно ТЦК в Тернополі так загинула людина. А вони вже багатіють, багатіють і жиріють. Дружини начальника медичної служби Тернопільського обласного ТЦК та СП Олега Фаріона. Після початку повномасштабної агресії РФ проти України стала власницею квартири, будинку та п'яти земельних ділянок. Усю нерухомість було придбано за одну добу. Як повідомляє журналіст Ігор Мосійчук, у 2022 році Олег Фаріон обійняв посаду лікаря психіатра у КНП Кременецька опорна лікарня. Паралельно він очолив Алка при Кременчуцькому ТЦК та Сп. У декларації за цей рік він вказав у своїй власності ваза 2011 року. Шкода 2008 року та двадцять сім сімнадцять. 2006 року також він зазначив наявність готівкових заощаджень у розмірі 5 тисяч доларів та 10 тисяч доларів дружини Роксони Мірус Фаріон. Зарплата подружжя за рік встановила Олег Фаріон 280 тисяч гривень. Роксолана Мірус Фаріона 389 тисяч гривень. Але у 2023 році він Олега Фаріон підвищила до головного медика Велка цього регіону начальника медичної служби Тернопільської обласного ТЦК та СП. Але згідно з даними з декларації на новому. Місті йому почали платити дещо менше 229 тисяч гривень. Доходи його дружини також знизилися до майже 266 тисяч гривень. Попри це, 5 липня 2023 року Роксолана Мірус Фаріона за один день стала власницею чималої кількості майна квартири в Тернополі. 48,8 квадратних метрів. Будинку у селі Вищі Луб'янки з барацької ОТГ 104,5 квадратних метрів та п'ятьох земельних ділянок з загальною площою у 2,7 гектара. Дані про вартість нерухомості. Мості у декларації не вказано, а також немає інформації про отримання його у спадщину. Подарунок тощо виходить, що все це майно просто звалилося до неба. До речі, сумарна заробітна плата Олега Фаріона та його дружини становила майже 670 тисяч гривень. Але і цих коштів навряд чи вистачило б для такого масового придбання нерухомості. І це без врахування витрат на харчові продукти, комунальні послуги і так далі. наголошує Мосічук. А ось що говорить один із українців, харків'янин далі мовою оригіналу. Друзі, ситуація по Харкову просто критична. Ти там всіх кошмарять, люди кидають машини. Зараз там стоїть тільки по одній вулиці 30 машин з розбитими вікнами. Звідки ти затащили, взяли людей, утащили, бусифіцірували. Коротше, що відбувається? По-перше, співчуваю всім харків'янинам. Я ну ви мені дуже близькі. Я в Харкові п'ять кульових отримав. Ну, мене це місто врятувало. Лікарі з того міста. А, дуже неприємна ситуація. Значить. Зараз Харкові просто на кожному перехресті, на кожній вулиці, на кожному мосту, де тільки можна де якісь, якісь розв'язки, стоять мінти, стоять цикашники, всіх пакують. Чого так відбувається? Зараз а, приказ, ну ми ж чули там 200 тисяч, 300 тисяч. Зараз новий наказ 900 тисяч, тобто майже мільйон мобілізувати. Як по барабану, взагалі. чи там будуть якісь да, від служби, чи обмежені, чи бронію, чи інвалід, чи четверо-п'ятеро дітей по барабану? Стоїть задача зібрати таку кількість людей, понімаєте? І все, і відвести їх куди самі розумієте, що буде з цим далі. Ситуація дуже прикра. Чого? Бо ще люди почали розуміти розумієте, взагалі чого така ситуація. А більшість людей вже знають, що земля належить в Україні 30% це мінімально це тільки офіційно. BlackRock. Мало хто знає, що Укрзалізниця тепер вже породана Black Rock. Одній там дочерніх компаній, тобто, знаєте, це як у Несле. у Несле ж там дуже багато різних компаній, да, але цим всім керує Несле. Так само у Блекрок. Тобто, Укрзалізниця вже, вже Україні не належить. А, нещодавно взагалі металургічний, значить Титаново. Магніву, здається, завод продали за 71 мільйон доларів. Хоча це найбільший завод взагалі, який, ну, не то, що на території пострадянського простору, взагалі, в світі один з найбільших заводів, він приносив мільярди в Україну, щоб ви розуміли, а тепер отак продали. Це все схоже, знаєте, на то, коли ти збираєшся з хати виїхати, да, і ти я такий думаєш, ну напослідок щось продам. Типа не викидувати же оце і оце, і оце, чи не віддавати наступному хазяїну. Продам, продам, продам. Щоб ви розуміло, до, люди... до людей як до людей не відносяться. Все, зрівняло. Всіх свій засобами в, в своїх цілях використовують. Хоча, хоча народ лі, президент нелегітимний, а, а рада зараз Верховно нелегітимна. Тобто, по всім де, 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 державним законам, тобто ко, по конституції, новій, яку прийняли, утвердили, але не прийняли, щоб ви розуміли, нова конституція вона не не, досі вона не функціонує так, як має. Досі ми живемо по факту по старій Конституції, і все ж ми намагаємося там права качати по новій Конституції. А на нас дивляться, як на дебілів, того, що вона е для людей, а не для фізосіб. Понімаєте? Ну це довго розповідається тема окремого відео, але ви ж бачите по їх відношенню, що це так і є. Тіпо, я дуже образно, швидко сказав зараз, розмито, але це так і є. Вони дивляться на нас як на като. Фіз фізосово просто. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить і До зустрічі друзі ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.